Коротше, друзі, я сьогодні хочу вам показати ще одні мітинги і сподіваюся, що вам сподобається. Ви з задоволенням будете робити разом зі мною, а потім будете насолоджуватися своєю роботою і, можливо, поділитися зі мною, що у вас вийшло. Я хочу сказати, з чого я буду робити, і це дуже просто. Я дуже люблю робити просто із вовни і шовку. Тож я візьму два види тонкої шовкової тканини, і ви подивитеся, що це буде. Тож я вам бажаю творчих успіхів і починаємо. Я маю шаблон. Отут посередині в мене буде розрізатися потім, коли я зніму з шаблона. Буде вже дві мітинки. Потім в мене є шаблончик, але із марлі. Він трошечки більший, він виходить за краї. Я його кладу і прямо починаю на нього розкладати вовну. Ось вона у мене. Вовною я взяла кольору тім'ян. Це щоб він розпрямився в мене. Починаю закладати. Спочатку отут по краях, по всіх краях я прокладую кромочку. Ось так, кромочка, щоб тут виходила за краї, потім перекривалося і сюди виходило за краї. А потім я роблю так, щоб у мене все було більш-менш однорідного. Так само роблю з іншого боку. І пальчики також. Тепер я роблю таким чином, тупими кінчиками я сюди до краю прикладаю, і таким, і так воно виходить перпендикулярно. Роблю не дуже густо. Сюди я не виходжу за краї. Таким чином воно стабілізується, коли перпендикулярна розкладка. Спочатку поперек, тепер вздовж я розкладаю, і оці ворсинки один з одним будуть переплітатися і стабілізують полотно. Далі я просто беру і розкладаю павутинкою. Або хмаринками, або павутинкою, хто як говорить. Різниці зовсім ніякої немає. Просто дивіться, я беру і відокремлюю. І розкладаю так, щоб знову ж таки було рівномірно, однорідно. Ось я розбиваю так, щоб можна було ці павутинки відокремлювати зручно. Бачите, ось раз. І вже в мене павутинка тут готова. Вона сама тягнеться. Бачите, це дуже швидко відбувається. Ось тут у мене серединка. І я тут також покладу стабілізуючу таку полосочку. Бо я тут буду розрізати, щоб не витягувалося так, як мені не треба. Тож я отаку полосочку кладу. Ну і тут можу отак перпендикулярно покласти. Так само, як по краях. От і у нас вже стабілізуюча така кладочка. Продовжую покривати. Я можу в якомусь іншому трошечки напрямку. Тобто я дивлюся, щоб у мене ворсинки перетиналися, щоб вони утворювали полотно таке стабільне потім. Хоча, я ж кажу, у мене буде все ж таки шовк, тканина, і нічого такого особливого не буде, якщо воно не буде перетинатися, бо тканина буде все тримати. Але все ж таки я хочу, щоб було в мене все дуже-дуже, ну, добротне таке. Так, тут мені вже подобається, ще тут трошечки треба докласти. Дивіться, хай трохи виходить за краї. Так, як у мене марлечка виходить за краї, так само виходить за краї і вовна. І поки що
Поки що я його не обгортаю тканиною. Тепер увага, на цьому етапі я натягаю пластикові рукавички. І тепер я оце змочую водичкою, сіточкою. Бачите, накриваю, щоб мені воно не зрушилося з місця. І потім я його промочую. Тобто треба витиснути звідти повітря, щоб це місце зайняла вода. Скрізь я промочую його. Я його навіть візьму трошечки на милю. Я люблю прямо таким брусочком мила. Бачите, утворюється пінка. І я його трішечки притру. Ледве-ледве. Все, щоб просто перевернути мені його. Дивіться, тут воно, щоб не чіплялося, я його просто так пальчиками знімаю, а тут бачите, отак просто нахиляю, і воно знімається. Так, і тепер тут я його так от підгорну. Давайте покажу, як лінієчкою. Звичайно, що так простіше. Ось я кладу лінієчку, його загортаю, потім довожу туди, де краї наші, там, де у нас марля. От таким чином. Потім притискаю. І виймаю. І воно все рівненько у нас. Тут уже все зроблено. Тепер я шукаю, де у нас тут пальчики. Тому я те саме роблю. Шаблончик, і я так підгортаю. Але можна це зробити і потім, коли перевернеш. Але тут така делікатна ситуація, і тут я роблю те саме. І тепер я його беру і перевертаю на інший бік. Отак. Раз. І перегорнула його. Тепер тут все порозправляю. Разом із марлею загортаю так, щоб воно на шаблон загорнулося. І марля на шаблон, вона ж там була трошки більша, ніж шаблон. Це для того, щоб воно там зчепилося, марля з марлею, розумієте? Щоб був шовчик такий, щоб не було розірване полотно. Тож я його отак от переношу на шаблон, слідкую, щоб воно прямо туди зайшло, на шаблон. Як припуск на шовчик. Загорнула. Тут також контролюю. Розправляю, поправляю, щоб отут між пальчиками також воно скрізь зайшло туди, куди потрібно. Отут ми можемо докласти потім. Так що не переживаємо, якщо воно трохи не вистачає. Так, далі тут дуже просто. Бачите, тут загортається марля до країв. Отут трошки звуження, бачите? Таке звуження. Далі я беру марлю, яку я для іншого боку вирізала, вона трошки вуща, і покриваю його знову точно за таким же принципом, як з того боку. Але у нас, бачите, трошечки вовна зайшла з того краю, і у нас тут є вже такий шар вовни, тож буду посередині товще класти. І товщину також намагаємося зробити таку саму, щоб в комплексі було десь приблизно так. Тепер я зайву воду прибираю.
трошечки притираю. Знову ж таки, щоб вийшло повітря. І форма, щоб була така вже як годиться. Це ж не все, нам ще треба сюди шовк надягати, а потім ще декор. І так, приступаємо до самого цікавенького. Ось так я його накриваю. Бачите, воно тут буде ще й складатися, таким збиратися. Тож я його вже починаю тут потроху так розподіляти. Люблю вже такі, знаєте, як складочки, наче. Так, але щоб воно не складалося дуже багато. Ну, тобто, дивіться, як я роблю. Розрізаю навпіл, щоб вистачило і на ту, і на іншу сторону. Тут роблю те саме. Загортаю на ту сторону. Трішечки тут притерти тут між пальчиками. Знову ж таки, тут розправляю все. Сюди мені, мабуть, доведеться додати трошечки тканини, бо тут якось не так, як я планувала. Але то нічого. Тут все можна поправити, бо тканина тут дуже легко привалюється, тим більше шовкова. Ось я тут його формую. Thank you.
зараз. Якихось візеруночки виріжу і додам. Мені подобається. Thank you.
Ну ось, мої мітинги готові. Сподіваюся, що ви також задоволені своєю роботою. Якщо ви працювали разом зі мною або просто переглянули майстер-клас і потім зробили щось собі, я вам дуже вдячна за перегляд, гарного вам настрою, творчої наснаги. І заходьте ще, буду вам рада.